Бажаю здоров'я! Слава Україні! Вітаю вас, друзі, на каналі Ньюзрум. В Україні знову активно обговорюють тему мобілізації. Цього разу увагу привернули слова секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка. Йдеться не лише про можливу зміну верхньої вікової межі для мобілізації, а й про значно ширший перегляд підходів до комплектування війська. І одразу, друзі, важливо наголосити, жодного остаточного рішення щодо зниження мобілізаційного віку наразі немає. Мова поки що йде лише про можливі варіанти, які обговорюються на рівні Міністерства оборони та Генерального штабу. Проте, сама дискусія вже викликала значний суспільний резонанс. Сьогодні верхня вікова межа мобілізації в Україні становить 60 років. Але серед можливих змін називаються цифри 50 або ж 55 років. І хоча багато хто одразу звернув увагу саме на ці числа, насправді головна ідея полягає зовсім не в них. За словами Костенка, держава хоче знизити сам принцип оцінки мобілізації. Тривалий час увага концентрувалася насамперед на кількості людей, які потрапляли до системи. Але зараз дедалі більше говорять про інше питання. Наскільки ці люди реально підсилюють військо після проходження всіх етапів підготовки. Фактично, йдеться про те, щоб оцінювати не цифри у звітах, а реальний результат на фронті. Уявімо собі просту ситуацію. До лав армії мобілізують десятки тисяч людей. На папері це виглядає як серйозне поповнення. Але далі починається реальність. Хтось не проходить підготовку належним чином, хтось не може виконувати поставлені завдання через стан здоров'я, хтось потрапляє не на ту посаду, яка відповідає його навичкам. В результаті красива статистика далеко не завжди означає таке ж ефективне підсилення бойових частин. Саме тому, друзі, сьогодні дедалі частіше звучить думка про необхідність більш точного відбору людей під конкретні потреби війська. І тут ми підходимо до питання віку. Костенко звернув увагу на те, що сучасна армія складається не лише зі штурмових підрозділів. Це величезна система, де потрібні водії, механіки, ремонтники, зв'язківці, оператори, техніки, спеціалісти із забезпечення та багато інших фахівців. Люди старшого віку можуть бути надзвичайно корисними на одній посаді та абсолютно не підходити для іншої. Саме тому дискусія про вікові обмеження пов'язана не з бажанням автоматично відмовитися від досвідчених людей. Навпаки, у війську і зараз служать люди старшого віку, які чудово виконують свої обов'язки та приносять величезну користь. Проблема виникає тоді, коли людину починають призначати на посаду, яка не відповідає її фізичним можливостям. Наприклад, якщо чоловіка у віці 55 років направляють на завдання, що потребують високих фізичних навантажень, а він об'єктивно не може їх виконувати, то від цього страждає не лише він сам. Додаткові труднощі отримує весь підрозділ. Саме тому в оборонному секторі дедалі більше говорять про необхідність максимально точного розподілу людей відповідно до їхніх можливостей, досвіду та професійних навичок. Фактично, держава шукає відповідь на дуже просте запитання. Як зробити так, щоб кожна людина потрапляла саме туди, де вона буде найбільш ефективною? І це може стосуватися не лише вікових критеріїв. Ще одна велика проблема – робота територіальних центрів комплектування. Саме навколо ТЦК останніми роками виникало чимало скандалів та резонансних історій. Частина з них серйозно вплинула на ставлення суспільства до мобілізаційних процесів загалом. Роман Костенко заявив, що Генеральний штаб планує реагувати на випадки порушень і працювати над усуненням проблем, які виникають найбільше обурення громадян. І це питання для багатьох українців насправді не менш важливе, ніж самі зміни законодавства. Адже люди, насправді, дивіться, оцінюють систему не за офіційними прес-релізами чи заявами посадовців. Вони оцінюють її через власний досвід. Через те, як відбувається перевірка документів, через те, як проходить медичний огляд, через те, наскільки зрозумілими та справедливими є рішення щодо придатності до служби, через те, як людину направляють до конкретного підрозділу. І якщо на будь-якому з цих етапів виникають проблеми, довіра до всієї системи починає дуже сильно падати. Саме тому багато експертів вважають, що питання вдосконалення роботи ТЦК сьогодні є одним із ключових. Водночас важливо розуміти ще одну річ. Війна триває, і не треба чекати швидкого її завершення. От будьмо реалістами. Українська армія продовжує потребувати поновлення. Тому жодні можливі зміни не означають відмову від мобілізації як такої. Завдання полягає не в тому, щоб просто зменшити кількість людей у системі. Завдання полягає в тому, щоб зробити її більш ефективною. Щоб до підрозділів потрапляли люди, які дійсно можуть виконувати необхідні завдання.
Щоб підготовка була якісною, щоб призначення на посади відповідало реальним навичкам та можливостям військовослужбовців, щоб командири отримували не формальне поповнення для звітності, а справжні підсилення для виконання бойових завдань. І саме тому багато хто бачить головний сенс нинішніх обговорень. Тому сьогодні, друзі, найважливішим питанням є навіть не те, чи буде встановлена межа у 50 або ж 55 років. Набагато важливіше зрозуміти, чи вдасться побудувати систему, в якій кожна людина займатиме своє місце, а мобілізація працюватиме максимально ефективно для потреб армії. Поки що це лише напрямок можливих змін. Остаточних рішень немає. Але сигнали надходять від представників оборонного сектору, вони свідчать про одне. Дедалі більше уваги приділяється не сухим цифрам, а реальному результату. І саме це може стати головною зміною в майбутньому. Друзі, а як ви ставитесь до можливого зниження верхньої вікової межі мобілізації до 50 чи 55 років? Чи підтримуєте ви такий підхід? І що, на вашу думку, потрібно змінювати насамперед? Вікові критерії чи саму систему відбору, підготовки та роботи ТЦК? Обов'язково, друзі, напишіть свої думки в коментарях. Буде дуже цікаво почитати вашу позицію. І, друзі, також хочу нагадати, що на нашому каналі відкритий постійний збір коштів на корм для тварин. Ось він. Завдяки вашій підтримці ми можемо регулярно допомагати тим, хто не має дому, хто щодня виживає на вулиці та потребує людської турботи. Навіть невеличкий донат допомагає купити корм і врятувати від голоду собак та котів. Тому, якщо маєте можливість підтримати нашу добру справу, ми будемо щиро вдячні абсолютно кожному. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ну, а наостанок я традиційно скажу. Слава Україні! Слава силам оборони! Підтримуйте наших захисників і захисниць. І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням та обов'язково, друзі, вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо сьогодні це має справді величезне значення. Я дякую кожному, хто подивився це відео, поставив вподобайку, написав коментар, поділився цим відео та підтримував канал Newsroom. Дякую всім, хто залишається з нами, хто допомагає каналу розвиватися і хто підтримує нашу добру справу годування тварин. Ви насправді собі навіть не уявляєте, наскільки важлива кожна ваша підтримка. До зустрічі на каналі Newsroom. Бувайте!